Я зараз читаю уривок із книжки Світлани Генінської, яка називається «Пан Сирник і різдвяний пампушок». Пан Сирник обережно набрав ложкою трохи ягід із острого пеніздрота. Хоч би не скривитися, та старенько образиться, подумав він і навіть замружився. Дійсно смакота! Не стримав пан Сирник, набираючи ще одну ложку малини. Солоденька смакота! Так, це дуже смачно. Через папугай. Не переживайте, ми з бабусею уже її дійсно змістили, а ваші пампушки я обов'язково колись спробую. Підтримала гостя Орися. Пан Сирник страшенно зрадів, що його гіркота минула без жодних ліків. Все ж таки був правий лікар вчив. Настрій у нього покращився. Виявилося, що гірка правда може неабияк підсолодити життя. Який тут головний урок цієї історії, взагалі цієї книжки? Ділитись і не казати неправду. А як це пов'язано з Різдвом? Може, це сталося біля Різдва, і це був різдвяний пампушок. І що це нам нагадує про Різдво, взагалі про головну суть Різдва? Ісус віддав своє життя для нас, а ми можемо ділитись тим, що ми маємо.